Про ці та інші події далі детальніше. Жителі декількох будинків по вулиці Приморській та проспекту Григорівського десанту скаржаться на дим та шум від роботи Южненської пекарні. За словами сусідів підприємства, вони щоденно вимушені терпіти неприємний запах у своїх домівках. Южненці звернулися до служби екології та ініціювали перевірку на підприємстві. 27 вересня в міськраді зустрілися усі сторони конфлікту – представники ОСББ, пекарні та профільні служби міста. До чого в результаті домовилися? Розкаже Юля Гринишина. Мешканці двох будинків міста висловили свої претензії до керівництва Южненської пекарні. Люди представляють будинки по вулиці Приморська, 11 та проспекту Григорівського десанту, 10. Багатоповерхівки розташовані поряд з підприємством. Містяни запевняють, щодня у їх вікна, які виходять на пекарню, потрапляє дим від роботи печей. У Фейсбук 4 місяці тому невідомий автор виклав відео, як з труби паляниці йде дим. Окрім різкого запаху, проблему для нормального життя створює цілодобу шум від роботи паляниці, кажуть люди. У нас постоянно в домі воняє гарью, у нас ще дим постоянно, понимаете? Помимо цього шуму, появився ще цей дим. І ви говорите, що ви стараєтесь, ви щось робите, щось міняєте. Крім шуму, ми тепер не можемо відкривати вікно, тому що у нас, извините, вонь гарі і дима. І коли різний вітер, коли вітру немає, воно взагалі все стоїть внизу, цей весь дим. І во дворі, і во всіх квартирах. В якості доказу – результати перевірки, яку ініціювали активісти. В документі зазначено, рівень шуму перевищує допустиму норму. Обурені южненці пояснюють, зі скаргами офіційно звертались в міськраду ще в 2006-му. Проте цим літом ситуація стала вкрай нестерпною. Что касается дыма, да, из-за новых печей, потому что раньше якобы, я не знаю, но мы не замечали, вроде бы как были какие-то электрические печи, которые мы не слышали, это дым и гарь мы не слышали. А теперь, с появлением новых хозяев, мы это начали слышать. Целое лето черный дым валил, там даже две трубы, одна из которых со светлым паром, а другая просто закопчена от этого черного дыма. И кроме того, когда они, что там у них печи работают, оттуда еще ми наблюдаємо, які іскри дуже великі і огненні вилітають з цієї труби. Представники пекарні висновкам перевірки не заперечують. Кажуть, підприємство купили в зношеному стані. Обладнання там не міняли з 94-го року. Керівник хлібзаводу пояснює, перше, з чого почалась робота пекарні як приватного підприємства – з заміни приладів. Та зробити все одразу за короткий термін неможливо, кажуть представники паляниці. Хлібзаводу не було ні одного проєкту по вибросу. Не было никаких вот этих шума лабораторных, каких-то таких анализов, расчетов не было. Это мы и начали делать. Заказали проект, это проект выброса. Что выбрасывается, сколько чего можно выбросить. Это все делается, должно было быть вот-вот готово. Уже третий месяц заканчивается, 90 дней делают этот проект. На часі в пекарні проводять заміну вентиляційного обладнання. Його вже закупили і доставили на підприємство. Печи были очень старые, уже в плохом состоянии. Мы поменяли, ну, заменили печень, купили новые. Сейчас меняем всю вентиляционную систему, вытяжки. Уже проект готовый. Вот сегодня вентиляционщики приедут, будут там делать, монтировать, менять. Ну, постепенно, как бы, это не быстрый процесс, но, думаю, за пару недель мы уже все, ну, всю вентиляционную систему поменяем. Уже заменена часть вентиляции внутри. Будет меняться снаружи все вентиляторы, которые уже устарели. Их с момента постройки пекарни никто никогда не менял. Ничего там не производилось этого. Сейчас это все уже у нас в планах. Заказан проект. То есть, когда будет проект согласования, все, у нас будет начата пристройка, которая поменяет загрузку хлеба. С другой стороны будет, то есть уже уменьшится шум. И также самое у нас заказан проект по всем выбросам, всевозможным выбросам, которые нам на основании этого заключения дадут предложение на устранение этого всего. Для урегулювання конфліктної ситуації між жителями та пекарнею в міськраді з серпня працювала спеціальна комісія. Здесь, в даному случае, конечно, в виде такого как третейского судьи, орган нашей власти городской был обязан выступить, потому что действительно, когда там просто есть диалог такой на повышенных тонах между жителями и владельцами сегодня предприятия, конечно, каждый из них по-своему прав, у каждого есть свои аргументы, но мы должны придерживаться главного правила. То есть жителям должно быть в городе комфортно,
бизнес, конечно, при этом должен иметь возможность все-таки осуществлять свою деятельность. Все оборудование, которое там находится, оно уже устарело, оно выработало свой ресурс, оно уже не могло работать. Вот. Поэтому задача какая? Установить нормальные приемлемые сроки, в которые предприниматель должен решить этот вопрос. И жители тоже с этим согласились, что действительно они понимают, что это нельзя сделать вот по взмаху волшебной палочки завтра. Припиняти свою роботу поляниця не буде. Згідно протоколу, до 15 листопада на підприємстві закінчать монтаж нової вентиляційної системи. Систему фільтрації мають встановити до 1 грудня.